Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 11 грудня. Сьогодні у випуску. На Краснопільщині громада успішно освоює європейські кошти. 7 етапів сумської стратегії. Як бачить сумська міська влада розвиток обласного центру. Ялинка Паті – ексклюзивний новорічний проект для Сум від танцювального центру «Артес». З протестними плакатами на обласну апаратну нараду прийшли сумчани, яким минулого тижня відключили газ. На засіданні представників мерії не було, тож за вирішення проблеми взялися обласні посадовці. Крім того, розглянули діяльність ОТГ в Краснопільському районі та заслухали результати призовної кампанії. Подробиці у нашому сюжеті. На засідання обласної апаратної наради цього разу звітує Краснопільський район. Після децентралізації на його території функціонує дві об'єднані громади. До Миропільської у грудні 2016 року увійшли 4 сільські ради і 10 населених пунктів. За допомогою Краснопільської РДА миропільці розробили паспорт спроможної ОТГ. Ми дійсно працюємо у тісній співпраці як з районною адміністрацією, з районною радою, з обласною адміністрацією. Дійсно, нам була надана і моральна, і методична підтримка по створенню структурних підрозділів об'єднаної громади у розробці певної кількості інвестиційних проєктів. Миропільська ОТГ подала на конкурс Державного фонду регіонального розвитку 6 інвестиційних проєктів. Два з них – реконструкція водогону в селі Запсілля та капітальний ремонт даху в опорній школі. Вже отримали фінансування у понад 1 мільйон гривень. У цьому ж НВК за кошти сільського бюджету зробили поточний ремонт, а за субвенцію з держбюджету замінили вікна і придбали шкільний автобус. Загалом на балансі громади нині 5 шкіл, 1 дитсадок та заклад позашкільної освіти, навчально-виробничий комбінат. На території громади працює сільська лікарська амбулаторія. За вторинною медичною допомогою з 2018 року жителі громади звертатимуться до сумської ЦРЛ. Це їх право, ми не можемо відмовити. Вони нас ставлять до відома, що це відбувається. Другим листом вони просять кошти, які виділяються цільовою програмою з державного бюджету на інсулін, також розраховувати вже в центральну районну лікарню Сумську. При благоустрої території громади не обійшлося без проблем. У селі Сінне за кошти обласного бюджету газопровід побудували, однак нарікають, ПАТ «Сумигаз» затягує процес введення його в експлуатацію. Будівництво це завершене, але досі затягується питання щодо під'єднання до газопроводу ПАТ «Сумигаз». Незадоволені роботою ПАТ «Сумигаз» і сумчани, що прийшли на засідання облдержадміністрації з плакатами. На минулому тижні без попередження у будинку 10 по вулиці Катерини Зеленко відключили газопостачання. Було висунуто ультиматум з боку керівництва ПАТ «Сумигаз» – або загальнобудинковий прилад обліку, або хоча б металева коробка, яка його зберігає, і лише після цього буде газ. Ми просимо владу області втрутитися у ситуацію, що склалася, та поновити сум'янам газопостачання. Давайте проведемо нараду, залучимо представників ось людей, що прийшли, і запрошуйте «Сумигаз» керівництво. Тому що ми, коли треба, ми допомагаємо завжди, намагаємося допомагати, а з іншого боку. От, і сьогодні місто Суми представників на апаратній нараді немає. Я так розумію, що не випадково. Значить, ми тоді всі разом підемо туди, в кабінет до Лисенка, там будемо нараду проводити. Виходить так, що чомусь обласна адміністрація за міську владу вирішує ці питання. Так питання тоді, навіщо містяни обирали собі міського голову, навіщо їм виконавчий комітет? І у нас управління ЖКГ 15 людей працює, а в департаменті інфраструктури міста Суми більше 60 людей. І вони не можуть організувати цей процес. А чомусь обласне управління ЖКГ може. Після обговорення газового питання посадовці обговорили діяльність Краснопільської ОТГ, до якої увійшли Краснопільська та Угроїцька селищні ради та Хмелівська, Чернеччинська, Осоївська та Самотоївська сільради. Тепер населення громади складає понад 16 тисяч, але скоро може зрости ще. Цей процес іде. На минулому тижні було збори в селі Тур'я, де теж прийнято рішення про початок цієї процедури приєднання до нашої громади.
Відтепер у підпорядкування Краснопільської громади – центр надання адміністративних послуг. Керівництво ОТГ взяло участь в українсько-європейському проєкті «ЮЛІД» щодо модернізації ЦНАПу. Як результат, отримали 1 мільйон 450 тисяч гривень. А ще громада долучилася до міжнародного проєкту «ПРООН», що дало змогу створити мобільний підрозділ для надання інклюзивних послуг в сільській місцевості. Тож за кошти Європейського Союзу придбали автомобіль та комп'ютерне обладнання. Також сьогодні працюємо із по створенню Центру безпеки, з обласною державною адміністрацією, з Центром місцевого розвитку місцевого самоврядування. Я думаю, це теж та необхідний той проєкт, який для нашої громади, особливо в плані так як ми є прикордонною громадою. На сьогоднішній день розробляється і спільно з Центром місцевого розвитку місцевого самоврядування, я думаю, ми вже в грудні приймемо рішення про затвердження стратегії розвитку нашої громади на найближчі 3 роки. Краснопільська опорна школа стала однією з перших на Сумщині, яка долучилася до пілотного проєкту «Нова українська школа». На його реалізацію громада отримала 5 мільйонів гривень. А на впровадження нових державних стандартів мала близько 1 мільйон, який спрямували на поточний ремонт приміщення, придбали мультимедійне та ігрове обладнання. На сьогодні міністерство організовує моніторинг і оцінювання тих класів, які зараз в пілотному проєкті. Я вже говорила, ми в п'ятірці кращих. Перше, що треба було, звичайно, створити, це освітнє середовище і закупити всі засоби навчання. Краснопільщина з цим дуже добре впоралися. Осіння призовна кампанія на Сумщині, звітують в облдержадміністрації, пройшла успішно. Проте за її результатами не виконали плану Глухів, Суми, Ромни, Охтирка, Конотоп та Шостка. Одним з проблемних питань таких були, це під кінець листопада, останній тиждень листопада, було додано планові показники ще на 60 осіб. Але завдяки підтримки обласної державної адміністрації, у взаємодії з військовим комісаріатом, національної поліції, нам було вжито дієвих заходів, та Сумська область виконала планові показники з призову громадян на строкову військову службу на 100%. За сприяння Сумської облдержадміністрації у комплексній обласній програмі «Правопорядок» до 2020 року передбачили 315 тисяч гривень на потреби Сумського обласного військового комісаріату. Фінансова підтримка, кажуть в управлінні взаємодії з правоохоронними органами, полегшила роботу під час осінньої призовної кампанії на строкову військову службу. Оксана Цибуля, Сергій Метенко, АТВ. Безпека містян – понад усе. Суми обладнають камерами відеоспостереження в місцях великого скупчення людей. Це одна з технічних умов програми розвитку обласного центру на 2018 рік, яку озвучив міський голова на апаратній нараді. Крім того, очільник Сум дав доручення в триденний термін перевірити приватні ЖЕКи на готовність до зими і до кінця тижня завершити епопею з вивезенням опалого листя. Майже 40-хвилинний спіч від міського голови. На початку апаратної наради мер дав зрозуміти, що за 3,5 роки в місті нарешті з'явилися техзавдання на розробку стратегії розвитку Сум. Загалом стратегія складається з 7 етапів. Сумська влада збирається оптимізувати роботу більшості управлінь та комунальних підприємств. Концепція передбачає оптимізацію служби 1580 та створення єдиного центру комунікацій, відкритого реєстру документів, його систематизацію та доступність. У планах також дослідження мобільності міста та змінення транспортної схеми, робота в напрямку енергоефективності та програма «Безпечне місто». Я розумію, що він буде розрахований не на один рік. Мінімум 3, максимум 5. Але обов'язково встановка камер, в'їзд-виїзд, вокзали, ринки, місця великого скупчення населення, тотальний контроль за правилами дорожнього руху. За основу відкритого реєстру документів сумські посадовці візьмуть досвід Львова і обіцяють запровадити його вже цьогоріч. За базу взяли зараз систему, спробували в цьому році з адміністрації президента попрацювати. На жаль, вона адаптована лише для адміністрації президента, дуже багато адаптацій для міських рад, тому вирішили взяти вже ту, яка пройшла випробування. Ми готові в наступному році цей проєкт втілити в життя.
Да, в цьому році ми написали базові бізнес-процеси по там, вхідна, вихідна і так далі, доручення. Тому, в принципі, з наступного року готові вже впроваджувати в електронному виданні. Цьогоріч, говорить мер, має бути вичерпане питання з техзавданням по стратегії, тому за кілька днів розпочне свою роботу координаційна рада. Ту роботу, яку ми зробили з вами за півроку, це величезна робота. Такого техзавдання, я бігло подивився, але 7 етапів, я розраховував на мінімум, на максимум 3 етапи. Але таке завдання на 7 етапів, я думаю, це буде найкраща стратегія найкращого міста в Україні. Це вже дуже пафосно сказав, звісно. Ну, це правда. Аби фінансово забезпечити всі проекти, 16 грудня відбудуться відкриті громадські слухання по бюджету. Тож міські посадовці мають лише тиждень на доопрацювання проекту кошторису перед його публічним обговоренням. Ми не будемо просто в наступному році просто ремонтувати дороги, просто ремонтувати тротуари, просто ремонтувати школи, медичні заклади і все інше. Ми з вами повинні працювати на розвиток нашого міста. Протягом 3 днів у Сумах мають перевірити всі приватні ЖЕКи, оцінити підготовку до зими, вивезення сміття з контейнерних майданчиків та листя. Ми перевірили роботу нашого комунального підприємства «Шляхрембуд». Питань не виникало. Ми перевірили наші два комунальні підприємства, які обслуговують житловий сектор в нашому місті. Це комунальне підприємство «Теплоцентраль» і «Жилкомсервіс». Ми перевірили їх договори, ми перевірили їхню техніку, графіки робіт, закріплення, як вони готові. Тепер ми повинні, у нас з вами є тиждень, бо з наступного вівторка буде мінус. І у вас, шановні наші приватні організації, які обслуговують житло і прибудинкові території, і прилеглі дороги, і тротуари до прибудинкових територій, там, ну, там, де ви їх обслуговуєте, у вас є тиждень ще. І я прошу своїх заступників, я вам даю сьогодні, завтра і післязавтра, 3 дні, для того, щоб ви перевірили всі наші підприємства, приватні підприємства, які обслуговують житло. Кожному заступнику призначили свій ЖЕК для перевірки. Втім, всі обслуговуючі організації до кінця тижня мають вивезти все опале листя. За інформацією Департаменту інфраструктури, на сьогодні вивезли більше 2000 кубометрів. 4 підприємства вже завершили вивезення. Для безпеки сумчан в місті планують провести комплексну інвентаризацію зелених насаджень. Востаннє такі роботи проводили 7 років тому на території парку відпочинку імені Кожедуба. А із 15 міських скверів досліджено лише 8. Після того, як ми почали на вулиці Роменській дивитися, видаляти дерева і подивилися, що вони внутрі пустиє. Тому, розумієте, ми не знаємо зараз, скільки років назад вони були висаджені, скільки їм, який їх сьогодні стан, яка їх аварійність. Воно зовні нормальне дерево, але буде величезний вітер, і як показав буревій, ви побачили, коли слава Богу, на людей не падали, тільки на автомобілі падали дерева. Коли у нас сьогодні дерева вищі, ніж п'ятиетажний будинок, а в деяких випадках і дев'ятиетажний будинок, скільки років, який його стан? В департаменті інфраструктури звернулися до БТІ, аби там обрахували вартість такої інвентаризації. Проте фактично отримали відмову. Тут підійти не просто так. Ми напишемо письмо в БТІ, дайте, скільки це буде стоїти. А БТІ дасть відповідь. Дайте кількість засадки. Правильно? Стоимость же определяется по нормативам, а не просто так. А количество, в городе нет этих данных, просто-напросто. Здесь то есть, стоит вопрос, что эту работу в городе надо системно начать впервые. Міський голова Олександр Лисенко дав доручення опрацювати це питання, аби вже в наступному році суми були з відповідною програмою. Після проходження ряду процедур її винесуть на розгляд депутатів. Кошти обіцяють виділити з бюджету 2018 року. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Порятунок Сумської ТЕЦ – завдання номер 1 для обласного центру. В цьому переконані фахівці-науковці відділення фізико-технічних проблем Національної академії наук України. Подробиці у сюжеті. Київ – інститут газу Національної академії наук України. На його базі проходить круглий стіл, присвячений проблемам та перспективам системи централізованого теплопостачання в місті Суми. Серед організаторів заходу – правозахисник Олександр Соколов. Просить іменитих вчених пояснити, яким шляхом має рухатись обласний центр, аби попередити можливу техногенну катастрофу та зменшити тарифний тягар для мешканців.
Какие есть, возможно, разработки по модернизации теплосетей? И вообще, нужно ли на сегодняшний день их модернизировать? Потому что вот в нашем городе, в частности, власть делает ставку прежде всего на красоту города. Это, конечно, очень похвально, но красота заключается в том, чтобы положить плитку, там, сделать ремонт в зданиях. А то, что происходит с коммуникациями, я думаю, ни для кого не секрет, там коммуникация уже там больше 50, наверное, лет, и никто не занимается комплексно решением именно вопроса по их реконструкции. Науковці вражені станом справ у Сумах. 280 кілометрів тепломережі знаходиться в аварійному стані, а модернізація йде дуже повільними темпами – кілька кілометрів на рік. В такій ситуації, щоб замінити аварійні труби на нові, знадобиться близько 100 років. Член-кореспондент Національної академії наук Віктор Клименко наголошує, для міста нині не може бути питання важливішого, ніж порятунок системи теплопостачання. Мне кажется, что это непонимание важности этого вопроса. Непонимание, потому что если городские власти проникнут пониманием того, что это очень важно и это опасно, то будут находить средства, привлекать инвесторов к этим делам, ресурсы, финансы и заниматься этим вопросом. Не меньшої уваги потребує і обладнання ТЕЦ, переконаний науковець. Зазначає, є вітчизняні розробки, які дозволять суттєво зменшити витрати палива та переглянути тарифи у бік зменшення. Ми займаємося всіми цими напрямками. Є наработки і, так сказати, пропозиції і рішення, як ці задачі вирішити. Можна економити від 10 до 40% топлива для производства того количества энергии, которое мы сейчас тратим на производство этой энергии. То есть мы можем почти до двух раз, если, так сказать, перевести эту экономию топлива в деньги, мы можем уменьшить, по крайней мере, на 30-40% тарифы на эту энергию. Ситуація, коли тепловики не поспішають оновлювати мережі та обладнання, вчених не дивує, бо вся справа у величині прибутків. Если эта добавочка, то есть прибыль, закреплена как процент, а она именно так закреплена, как справедливый процент, то тогда ТЭЦ получает, так сказать, стимул не к уменьшению себестоимости, а к увеличению себестоимости своей продукции. И чем сильнее она, и чем хуже она работает, тем более высокая ее прибыль. Понимаете? То есть мы с этим столкнулись много раз, когда мы предлагаем какие-то решения, они, так сказать, даже принимаются, и под них делаются даже, так сказать, преобразования, вот, берутся деньги на инвестпрограмму, а потом это оборудование с улучшенной эффективностью просто останавливается. Простих шляхів вирішення проблем не існує, говорять вчені. Але зауважують, багато чого залежить саме від політики міської влади. Її бачення розвитку системи централізованого теплопостачання. Сумський правозахисник Олександр Соколов результатами зустрічі задоволений. Сподівається, що необхідність підтримувати контакти із науковцями зрозуміють і в мерії. От все це в комплексі, звісно, це дає положительні емоції. І я думаю, що співпраця буде... Но, к сожалению, неизвестно, будет ли сотрудничество с нынешней властью. Хотя я очень бы просил того же Александра Николаевича Лысенко все-таки встретиться с этими учеными, поговорить, хотя бы разработать проекты. Потому что разработка проектов – это тоже длительное во временных рамках мероприятие. И двигаться вот в тех направлениях, в тех наработках, которые у нас есть в отечественной науке. Дмитро Симоненко, Максим Ткачев, АТВ. Незаконні драгери. Для виявлення алкоголю в крові сумські патрульні використовують прилади, термін сертифікату яких сплив ще у березні. Такі дії незаконними, стверджують юристи, а результати обстеження водіїв у такому разі не можуть вважатися доказами їх вини. 1 грудня близько 12 години дня у спальному районі Сум патрульні затримують п'яного водія. У крові чоловіка більше 2 проміли алкоголю. Але довести його вину буде вкрай важко. Термін сертифікату драгера сплив у березні 2017-го. В своїй діяльності управління патрульної поліції міста Сум використовує засоби вимірювальної техніки, алкотестер-драгер.
Вказані засоби, відповідно до вимог чинного законодавства, проходять повірку та калібровку, про що мають відповідний документ. Питання щодо проведення перевірки калібровки знаходиться на постійному контролі як в управлінні патрульної поліції міста Суми, так і департаменту патрульної поліції. Втім, драгер має бути не лише повірений, але й сертифікований, а патрульний повинен надавати сертифікат на вимогу водія. Відсутність документа може стати перепоною для доведення вини у суді, говорить юрист. Особа має право звернутися до поліцейського із вимогою про надання сертифікату і свідоцтва про перевірку цього апарату. У випадку, якщо якісь сумніви виникають у водія, він має право вимагати проведення даного огляду у медичному закладі. І це те ж саме право у нього є, якщо він вже пройшов перевірку за допомогою драгера або іншого засобу, і він не згоден із результатами даного тесту. На випадок, якщо водій не згоден з результатами тесту або не хоче проходити його на місці, є дослідження у медичному закладі. І вже ця відмова від експертизи фактично означає, що водій на підпитку. Але у Сумах вже зрозуміли, варто лише сказати про драгер, який не має сертифікату, і суд вимушений буде закрити очі на проміле в крові. Так, будучи нетверезим за кермом, залишився на високій посаді керівник Липоводолинського відділку поліції. Чому сертифікати досі не отримані, патрульні не коментують. Тетяна Мастіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. У Конотопі руку працівниці місцевої кулінарії затисло в електричній м'ясорубці. Аби визволити постраждалу, лікарі Сумського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф мусили звернутися до служби порятунку 101. Рятувальники чергового караулу 12-ї державної пожежно-рятувальної частини прибули до приймального відділення Конотопської центральної районної лікарні. Рука жінки майже до ліктя знаходилась всередині м'ясорубки, тож самі лікарі їй зарадити не могли. Розпилювати цю поддон і треба щось з кістю робити. Тут крутити треба, я не знаю, ну, під наркозом, тому що вона так нічого не видержить. Ми не знаємо, що там робиться в той м'ясорубці. Рятувальники спробували розрізати старий метал гідравлічними ножицями. Однак в рятувальній операції довелось застосувати і електроінструмент. З дотриманням вимог стерильності один із працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, що має медичну освіту, разом з лікарями визволив руку жінки з металевої пастки. Постраждалу жінку госпіталізували до травматологічного відділення Конотопської ЦРЛ. Півстолітній ювілей відсвяткувала Токарівська школа. Її збудували ще у 60-х роках. Це була перша і до цього часу єдина школа у селі. З нагоди такого свята у Токарях влаштували концерт, де артистами були школярі, а вдячними глядачами – випускники всіх років та вчителі. Детальніше у сюжеті. У місцевому будинку культури зібрались учні, ветерани педагогічної праці і, звісно, селяни. Їх школа, єдина на все село, святкує півстолітній ювілей. За 50 років з її стін вийшли тисячі випускників. Нині ж тут навчається 142 школярі, розповідає директор. Усі талановиті та здібні. Досягнення досить значні, як в міжнародних конкурсах, так і на олімпіадах району. На область також. Збільшення йде, кількість дітей збільшується. У нас з кожним роком десь чоловік на 5, на 10 збільшується кількість. Сандра навчається у 5 класі. Дівчинка займається малюванням і вже встигла завоювати своїм талантом столицю. Посіла перше місце на всеукраїнському конкурсі за створення рукописної книги з авторськими ілюстраціями. Перше місце в конкурсі «Мій Шевченко, мій світ». Я їхала в Київ за нагородженням. Там були малюнки і про село я написала. Да. Крім малювання, Сандра захоплюється співом. Сьогодні на сцені вона разом зі своїм колективом вітає рідну школу. Привітати заклад із круглою датою завітали і колишні вчителі. Надія Олексіївна – вчитель з багаторічним стажем. Народилась у Токарях, тут 28 років викладала українську мову та літературу. Розповідає, доки школи в селі не було, здобували знання, де доведеться. Діти навчались у старій дерев'яній будівлі, а раніше – у сільських хатах. Тетяна Петрівна приїхала до Токарів молодшим спеціалістом – вчителем праці.
Те, як будували нову школу, згадує із захватом. Приходили після роботи, у вихідний день, копали траншеї, закидали каміння, бутували. Все це безкоштовно. Як діти ждали цієї школи. Це не можна передати, як вони ждали. Радощів, я кажу, ну не можна. Чаша радощів переповнена. І вдячні ми, звісно, школі таланти не переводяться. Ось вам на лицо і танці, і пляски. У 2016 році токарі увійшли до складу Бездрицької ОТГ. Привітати жителів села з визначною подією завітав і голова об'єднаної територіальної громади. Це дуже велике свято, 50 років в школі. Це дуже нелегка, але почесна професія, вчитель. І я, низький уклін вам за те, що ви даєте людям, все, частинку свого здоров'я, частинку свого серця ви даєте дітям. Серед почесних гостей свята – підприємець, аграрій Сергій Карпенко. З токарями у нього пов'язана велика частина життя. Саме в цьому селі молодим спеціалістом після закінчення сільгоспінституту працював інженером-механіком. Тут здобував свій перший професійний досвід, а значно пізніше заснував агрофірму та став постійним спонсором у вирішенні нагальних проблем сільської громади. А ще в тутешній школі свої перші знання здобували його обидві доньки. Тож привітати токарівських вчителів вважає за честь. Мы понимаем, что мы аграрии, работаем на земле, и в наших селах живут наши дети. И мы помогаем, как местные товаропроизводители, помогаем всей инфраструктуре села. И в детях мы видим наше будущее и понимаем, что первый багаж знаний дети получают в школе. Именно со школы начинается вся их дальнейшая жизнь. С Сергеем Михайловичем мы работаем достаточно давно, бо він наш, він начал працювати в нашому селі. І ми досить плідно співпрацюємо, мається на увазі в діяльності, життєдіяльності школи. Він нам допомагає всім, чим може допомогти господарство. Технікою, там, продуктами, з чим до нього не звертаємося, він завжди допомагає. З подарунком Сергій Карпенко завітав і сьогодні. На свій 50-річний ювілей токарівська школа отримує новий плазмовий телевізор. Я хотел бы вручить от нашего коллектива этот телевизор, как паспорт на телевизор, потому что он большой, не хочется его было тянуть на сцену. Приємних змін чекають у токарівській школі і у 2018 році. За рішенням депутатів Бездрицької ОТГ, у новому році тут повністю замінять дах та утеплять фасад. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Більше 200 учасників та зіркове журі за участі гостей столиці, а ще незабутнє шоу, море драйву і позитивних емоцій. Все це напередодні Нового року подарує місту танцювальний центр «Артес». Ялинка Паті вже другий рік колектив влаштовує вечірку, аналогів якій немає в Україні. А цьогоріч вона стане ще й телевізійним проєктом. Всі подробиці в ексклюзиві від Анни Світличної. До зіркової телевізійної вечірки, до грандіозної «Ёлка-паті» оголошується відкритою! Хореографію, костюми, музику і постановку в цьому шоу робитимуть саме діти. Подія, на яку чекали довгих 12 місяців, ось-ось настане. Ялинка Паті не просто вечірка, а конкурс, в якому артисівці доведуть. Вони не лише круті танцівники. В цьому проєкті діти себе дуже сильно проявляють. Вони постановщики, вони хореографи, в першу чергу. Це дуже складний процес – сплотити їх, призвати до перемоги і побудувати якусь свою хореографію, свою ідею і донести все це до зрителя. Ну, в минулому році вони всі, звісно, справились. Ми дуже сподіваємося, що в цьому році вони теж справиться з цим. Попереду у них нелегка, але надзвичайно цікава робота. Аби взятися за цей проєкт, потрібно не лише гарно танцювати та імпровізувати, але й вміти дружити. Адже саме вміння працювати злагоджено, як єдиний годинковий механізм – одна із головних складових майбутнього успіху. Учасниками проєкту «Ялинка Паті» стануть діти різного віку – від наймолодших шестирічок до найстарших повнолітніх капітанів, які вестимуть за собою підопічних. Перший етап на шляху до зіркової вечірки – хвилююча мить формування команд. Скоріше, швидше, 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 виходимо, друзі! Боже, як вони хвилюються, скільки близько у них в очах! Капітани, піднімайте, піднімайте на морки до гори, нехай всі бачать ваш щасливий номер! Піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо!
интересен проект тем, что в нем участвуют более 200 детей. В этом году у нас будет крутой состав жюри. Это ребята, которые приезжают из города Киев. Натали Загидулина, звезда и топ-хореограф города Киев, звезда хип-хопа. Также Анастасия Мезенцева и Данил Мантулин. Это люди, хореографы современного танца, которые будут судить. Также проведут мастер-классы для дітей, які участвують. Ялинка Паті – проєкт, що поєднує в собі акторську майстерність і хореографію, дозволяє розкрити дітям свій творчий потенціал. Ёлка Пати – это вообще уникальное событие, которого нет аналогов не только у нас в городе, а вообще, в принципе, в Украине, потому что это возможность перезнакомиться старших групп с малышней. В этом проекте они смогут сделать что-то свое, не то, что дают им руководителя, а проявить свое творчество. И я точно знаю, что наши дети безумно счастливы, они ждут целый год этого события, и в этом году это будет даже телевизионным проектом, поэтому мы все ждем, волнуемся. Енергійним та закоханим у танець артесівцям не терпиться розпочати. Наступні два тижні у юних сумчан – особливий режим. Ці дні вони посилено готуватимуться до проєкту. Аби, як і завжди, все вийшло бездоганно. Саму ж вечірку і репортаж з неї дивіться у новорічних випусках новин на телеканалі АТВ. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу potrinne.atv.sumy.ua. Далі на вас чекає прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.